Доброго дня. У зв'язку з великою актуальністю дослідження і аналізу політичних подій і процесів сьогодення, тема сьогоднішньої нашої лекції буде «Політичний аналіз і прогнозування в системі політичної аналітики». Суспільна потреба в аналізі та прогнозуванні політичних явищ і подій з'явилася ще в глибокій давнині. Поступово розвиваючись, політична наука закладала підвалини здійснення політичного аналізу і прогнозування. Протягом довгого часу даний вид діяльності здійснювався в основному в інтуїтивній формі, але з розвитком суспільства, з ускладненням політичних інститутів, їх відносин між собою та суспільством, політичний аналіз і прогнозування починає використовувати конкретні методики, методи та техніки, покликані підвищувати об'єктивність та якість отримуваних знань. Політичний аналіз і прогнозування як наукова дисципліна починає інтенсивно розвиватися після Другої світової війни. Бурхливе зростання політичного аналізу і прогнозування визначалось трьома ключовими чинниками. Перший чинник – становлення світової політичної системи як біполярного протистояння двох політичних таборів, очолюваних Радянським Союзом і Сполученими Штатами Америки. Процес гонки озброєнь вимагав не просто колосальних затрат ресурсів, але й розуміння того, куди і яким чином ці ресурси варто направляти, що в свою чергу вимагало максимальної точної оцінки поточної політичної ситуації на світовій арені і розуміння можливих перспектив її розвитку. Другий чинник – це зміна якості озброєнь. За такої ситуації зростає ціна помилки, а відповідно головною вимогою стає верифікованість та істинні знання. Третій чинник носить суто технічний характер і пов'язаний з появою і розвитком електронно-обчислювальної техніки, що відкрило перед дослідниками цілий спектр принципово нових можливостей в сфері використання статистичних і математичних методів, нових підходів до обробки інформації. На відміну від західноєвропейських країн і тим більше Сполучених Штатів Америки, де цей процес розпочинається всередині ХХ століття, процес інституціоналізації політичного аналізу та прогнозування як науки і навчальної дисципліни в пострадянському суспільстві збігся із загальним початком інституціоналізації політичної науки. В 90-ті роки відбувався паралельно в міру формування понятійного апарату і методології всієї системи політичного знання. Здобуття Україною незалежності спричинило появу низки чинників, які зумовили значне зростання потреби у політичному аналізі та прогнозуванні. До таких чинників належить, по-перше, нова незалежна країна стала на шлях доволі радикальних суспільних трансформацій, що значно підвищило потребу у науковому аналізі та прогнозуванні соціальних змін. По-друге, на зміну несамостійності у прийнятті відповідальних політичних рішень виникає нагальна потреба в обґрунтуванні власної політичної позиції. По-третє, зникає ідеологічний диктат політичної науки, який стримував її вільний розвиток за радянських часів. По-четверте, з'являються нові замовники на політичний аналіз та прогнозування – політичні партії, групи інтересів тощо. В свою чергу збільшило попит на фахівців в цій галузі. По-п'яте, до початку нового століття лавиноподібно починає зростати кількість практичних досліджень у сфері політичного аналізу і прогнозування. З'являється багато незалежних аналітичних центрів, громадських організацій, спеціалізованих видань, які займаються політичною аналітикою і прогнозуванням у різних сферах суспільного життя. Усе це зумовило інституціоналізацію політичного аналізу і прогнозування в Україні. У політиці не встановлено універсальних закономірностей, подібних фізичних законам. У суспільному житті і політичних відносинах постійно існує можливість багатоваріантного розвитку ситуації. Але це не означає, що знання про політику не можуть бути науковими. Якщо знання достовірні, систематизовані та внутрішньо несуперечливі, то це слугує передумовою їх адекватності реальним процесам, а відповідно і об'єктивності відображення політичних ситуацій. Політичний аналіз і прогнозування є багаторівновою науковою дисципліною, яка орієнтована на вирішення як пізнавальних, так і практичних завдань. Вона спирається на емпірично спостережувані факти, процеси дійсності. Будь-яке знання, яке виробляє політичний аналіз і прогнозування, або витікає з фактів, або перевіряється ними.
Політичний аналіз і прогнозування є проблемно-орієнтованим, тобто він спрямований на вирішення конкретної проблеми у визначеному часовому проміжку. Політична реальність є дуже складною. На неї впливають всі інші сфери суспільного життя, і вона, в свою чергу, здійснює на них вагомий вплив. Крім того, політичний процес передбачає взаємодію багатьох акторів з різними, інколи протилежними та антагоністичними інтересами. Це все зумовлює великий арсенал парадигм, методів, методик та технік аналізу і прогнозування політичних явищ і процесів. Політичний аналіз і прогнозування завжди орієнтовані на пояснення процесів реальної політики. Головне завдання політичного аналізу і прогнозування полягає в тому, щоб виокремити в досліджуваній сфері систематичну, закономірну складову і на цій основі отримати можливість робити висновки про ще не спостережувані явища та процеси. Отже, політичний аналіз і прогнозування передбачає не просто накопичення фактів, але й за допомогою дослідження, аналізу цих фактів, формулювання нового знання, нової інформації. Процедура політичного аналізу і прогнозування повинна бути завжди відкритою, що є запорукою її об'єктивності. Важливою ознакою політичного аналізу і прогнозування є чітке слідування методу. Політичний аналіз з точки зору змісту підпорядкований вирішенню трьох основних завдань. Перше завдання – це аналіз політичної ситуації. Друге – вироблення прогнозу її розвитку. Третє – підготовка інформації для прийняття компетентних політичних рішень. Виходячи з цього, під політичним аналізом розуміється сукупність різноманітних методик, за допомогою яких здійснюється дослідження конкретних політичних подій та політичних ситуацій. Формулюється припущення про їх можливий розвиток та приймаються компетентні політичні рішення. Політичний аналіз поєднує в собі наукові знання і практичний досвід, враховує функціональні та ціннісні характеристики досліджувальних соціальних об'єктів, зумовлені як специфічними інтересами замовниками, так і науковими, політичними, професійними, економічними та соціальними інтересами самого аналітика. Характерною рисою політичного аналізу є необхідність працювати з різноплановою, різноякісною інформацією. Поведінка політичної системи визначається взаємодією безлічю змінних і чинників, що має складну структуру, як внутрішніх зв'язків між її елементами, так і зовнішніх зв'язків системи і середовища. Статус політики як універсальної регулюючої діяльності обумовлює тісну взаємодію і взаємопроникнення політичної системи суспільства і його економічної, соціальної, культурної системи. На вході політичного аналізу утворюються величезні масиви даних, які стосуються найрізноманітніших сфер життя суспільства. Це і соціально-економічна статистика, і дані опитування громадської думки, і матеріали політико-психологічних досліджень, і тексти засобів масової інформації, і багато іншого. Адекватна робота з цими даними вимагає залучення як конкретних аналітичних технік, так і загальних теоретико-методологічних підходів із різних сфер знання. Отже, однією з найважливіших функцій політичного аналізу є редукція, тобто стиснення інформаційних масивів до розумного об'єму, що піддається реальному осмисленню. Ця функція реалізується шляхом абстрагування і за допомогою використання спеціальних кількісних технік. Оскільки прикладний аналіз політики націлений на формулювання знання, орієнтованого на прийняття певних рішень і здійснення певних дій, досить часто необхідним є, окрім отримання адекватного знання про деяку політичну ситуацію, адаптувати, пристосувати це знання до процесів прийняття і реалізації політичних рішень. Так отримане під час аналізу знання постає у формі альтернатив політичної дії. Прогнозування в сфері політики пов'язане з нагальною необхідністю створення правильної стратегії і тактики політичного управління, цільового впливу на політичні процеси. Прогнозування, планування і управління є обов'язковими умовами ефективного функціонування політичних інститутів. Прогнозування виступає основою стратегічного планування. Прогнозування виходить із необхідності виявлення загальних тенденцій розвитку суспільства. Особливу роль воно відіграє у політиці, яка пронизує всі сфери суспільного життя і стосується інтересів мільйонів людей.
Надзвичайно важливим є передбачення майбутніх наслідків політичних рішень. Ефективна політика завжди правильно оцінює сучасність, використовує минулий досвід, враховує складність соціальних, політичних і економічних явищ, що можуть проявитися у майбутньому. Ключовим поняттям для політичного прогнозування є прогноз. Це науково обґрунтоване судження про можливі стани того чи іншого явища в майбутньому, альтернативні шляхи і терміни їх реалізації. Прогноз, з одного боку, спирається на знання про невідомі на момент прогнозування властивості об'єктів реальної дійсності, та з іншого – на знання про властивості неіснуючих на момент прогнозування об'єктів. Проміжок часу від сучасного до майбутнього, на який розробляється прогноз, називається періодом попередження прогнозу. Максимально можливий період попередження становить прогнозний горизонт. У сучасній науці розрізняють три основні способи прогнозу. Перше – це екстраполяція, тобто перенесення на майбутнє тих чи інших тенденцій, закономірності, які у минулому і сучасному досить добре відомі. Друге – це моделювання, тобто побудова моделі відповідно до очікуваних або бажаних змін, характер і перспективи розвитку яких досконало відомі. І останній підхід – це експертиза, тобто оцінка перспектив розвитку майбутнього стану прогнозованого явища на основі існуючого досвіду. Із сукупності різноманітних методів та напрямів їхнього застосування складається так звана прогнозна система. Успіх прогнозування залежить від п'яти основних чинників. Це наявність усієї доступної достовірної інформації, знання національних та етичних особливостей регіону, що досліджується, уміле використання необхідних знань за допомогою методів, що відпрацьовані на основі загальних принципів передбачення, компетентність у цій галузі, творчі здібності, освіта, досвід і здатність зріло оцінювати ситуацію політичним аналітиком. Політичне прогнозування передбачає здійснення спеціальних наукових досліджень політичних процесів, явищ, подій, внаслідок чого на основі відомих даних про минуле і актуальний стан виробляють уявлення про можливий їх розвиток у майбутньому. У політичній науці основними об'єктами прогнозування є політична система і політичний процес, а також їх окремі компоненти і суб'єкти. Відповідно, політичний прогноз – це вірогідне, науково обґрунтоване судження про можливі стани політичних систем, процесів і суб'єктів в майбутньому, про тенденції їх розвитку. З метою підвищення ефективності прогнозування доцільним вважається застосування у процесі здійснення соціального прогнозування об'єктивних законів, виведених дослідниками із сукупного суспільно-політичного досвіду. Наприклад, це закон повторюваності історичних явищ, закон залежності прогнозу від його інформаційної бази та багато інших. Для успішного прогнозування на основі законів необхідно глибоке знання їхньої системи, механізму дії і використання. Історія розвивається за об'єктивними законами, але творять її люди. Вони або прискорюють, або сповільнюють розвиток історії, залежно від того, враховуються ними ці закони чи ні. У механізми дії системи соціально-політичних законів важливу роль відіграє такий об'єктивний чинник, як інтереси, потреби і стимули, які постійно змінюються. Слід пам'ятати, що закони в соціально-політичній сфері виявляються як тенденції, що не завжди перетворюються в дійсність. Чим менші інтереси, потреби і стимули узгоджуються з об'єктивними закономірностями суспільного розвитку, тим більшою є ймовірність непрогнозованих потрясінь і політичних конфліктів. Прогнозист у галузі політики виступає не стільки у ролі віщуна чи пророка, скільки у ролі технолога, який показує, за яких саме умов і за допомогою яких засобів може бути досягнений той чи інший стан бажаного майбутнього. Політичне прогнозування як важливий елемент управління суспільством має базуватися на певних принципах, які дозволяють оптимально підійти до розуміння тих чи інших сегментів політичного життя. До основних принципів здійснення політичного прогнозування належить гносеологічний принцип, згідно з яким у світі не існує речей, явищ, процесів, які неможливо пізнати, а можуть бути лише ще не пізнані в даний час закони, окремі сторони і факти дійсності. Принцип випередження подій.
Зазначений принцип є головною вимогою при здійсненні прогнозування, оскільки прогноз втрачає сенс і перестає бути таким, якщо у своєму описі він не встигає за динамікою поточних подій. Принцип альтернативності. Основне завдання цього принципу полягає у відмежуванні здійснених варіантів від завідомо утопічних. Розробляючи альтернативні варіанти, зазвичай виокремлюють оптимістичний, песимістичний і найбільш вірогідний сценарій. Принцип системності. Цей принцип дозволяє отримати цілісну модель досліджуваного об'єкта в усій сукупності його прямих і зворотних, ієрархічних та координаційних зв'язків, визначити, виокремити його основні системні ознаки, елементний склад, структуру, мету, зміст, функціонування і способи реалізації. Синтетично-плюралістичний принцип. Плюралізм у даному випадку полягає в намаганні охопити якомога ширші наукові здобутки досліджуваного об'єкта, а синтетичність – у синтезі існуючих науково-теоретичних підходів і методик з метою раціоналізації суспільно-політичного життя. Принцип реактивності. Відповідно до нього, майбутня політична ситуація є реакцією на надмірності і крайнощі попереднього періоду. Принцип рентабельності. Передбачає дві основні вимоги. По-перше, співмірність прогнозованих знань про об'єкт і наявних ресурсів його подальшого розвитку. І по-друге, перевищення ефекту від використання прогнозу над витратами на його розробку. Принцип безперервності включає коригування прогнозних розробок по мірі надходження нової інформації, а також контроль за домінуванням певних тенденцій у розвитку політичної ситуації. Принцип верифікації або перевірки спрямований на визначення достовірності, точності і обґрунтованості виробленого прогнозу. Для опанування сутності політичного прогнозування важливе значення має проблема типологізації прогнозів. Типологізація політичних прогнозів будується на різних критеріях, залежно від мети, завдань, об'єктів, характеру, періоду попередження, методів та інших чинників. Розглянемо найбільш розповсюджені типи політичних прогнозів. Отже, за поставленою метою застосування виокремлюють. Пошукові прогнози означають визначення можливих станів того чи іншого політичного явища, процесу, події в майбутньому, виходячи з наявних тенденцій, з умовним абстрагуванням від рішень, здатних видозмінити зазначені тенденції. Нормативні прогнози зорієнтовані на визначення шляхів і термінів досягнення бажаного стану об'єкта політичного прогнозування на основі заданих норм, ідеалів, стимулів і цілей. За проблемно-цільовим критерієм виокремлюють. Аналітичні прогнози виробляються з метою допомогти виробникам політичних рішень у здійсненні ними оптимального вибору. Прогнози застереження здійснюються задля безперервного впливу на свідомість і поведінку людей з метою змусити їх змінити, спонукати суспільство до прийняття відповідних політичних рішень і таким чином впливати на небажані для майбутнього тенденції соціального розвитку. Наприклад, це прогнози застереження, вироблені відомим римським клубом. Прогнози розвідки – це провокативні концептуальні визначення майбутнього з метою виявлення поглядів і підходів щодо сформульованих проблем з боку ідеологічних противників, представників інших цивілізацій. За часовими параметрами виокремлюють оперативний або поточний до одного місяця, короткотерміновий до одного року, середньотерміновий до 5 років, довготерміновий 15-20 років і віддалений 50 років і більше. Причому середньотерміновий прогноз представляє найбільшу цінність для політичного прогнозування, оскільки такі прогнози, як показує практика, є найбільш точними та дозволяють приймати рішення, спрямовані на зміну розвитку подій у вигідному напрямку. Довготермінові політичні процеси більш прогнозовані, ніж короткотермінові. Чим більший період прогнозу, тим більший є вплив об'єктивних чинників. Різниця між зазначеними типами є до певної міри умовною, оскільки в одному тому ж конкретному прогнозі можуть поєднуватися ознаки кількох типів. Нерідко зазначені типи взаємодоповнюють один одного. Це всі основні моменти, на яких ми хотіли зупинитися в нашій лекції. Дякую за увагу. До побачення.